такий кран. Це буде вперше в Україні. Ми будемо міняти генератор, тому що генератор там на самому верху. На висоті 125, да? На 125 метрів. Унікальний кран, який допомагав монтувати вітрові електротурбіни, все ще тут. Адже він потрібен не тільки для будівництва, а й для обслуговування вітряків. Сьогодні працівники ВЕС планували змінювати генератор на одній із вітротурбин. Але через сильний вітер роботи відклали. Тож я скористаюсь паузою та роздивлюсь цю дивотехніку ближче. Тільки уявіть, довжина стріли цього крана – 144 метри. Доброго дня всім! Доброго дня! Навіть наш крановий вийшов. Вітаю! Добрий день! Як вас звати? Владислав. Це ви керуєте цією штукою? Так. Можна піднятися, подивитись ваше робоче місце? Будь ласка, тільки по кругу. Ну, це вражаюче. Залізу, подивлюсь. Опа. Я на гостьове місце. Ми теж слідкуємо за вітром, так. От, і на даний момент ми не можемо зараз проводити заміну генератора, як так, що ми виходимо за ліміти. Вітер то є добрий для генерації енергії вітряком, так. Але погано для робіт. Так, для робіт. А чому, небезпечно? Звісно, небезпечно. А що може бути? Запарусності деталі ми можемо просто прокинути кран. Просто впаде кран. Якщо просто зараз, коли вітер сильний, ризикнути та підвісити на стрілу 20-тонний генератор, а потім ще й спробувати підняти його на висоту 120 метрів, кран просто завалиться. І добре, якщо не на вітряк. Можна спробувати? Я ніколи не керував таким краном. Давайте. Ну що, друзі, які я професії тільки не випробовував на собі по всьому світу, але крановщиком ще не був, та ще й на такому крані. Ми маємо впереді, перед собою дві педалі, як в ескаваторі. І плавно нажимаючи їх вперед. Вперед, типу, да. І ми можемо тоді їхати. От який він подаємо. О-о-о-о! Він їде! Ця величезна машина їде! Це фантастика! А скільки важить цей кран? Ось 500 тонн. 500 тонн! Друзі, вперше в історії програми «Світ на виворіт» і, звичайно, в Україні. Я керую машиною, яка важить 500 тонн. Я вам дякую за унікальний досвід. Вітряк зупинений. Для робітників це неприємна новина. А для нас, навпаки, унікальна можливість. Це означає, що можна піднятися на саму верхівку. Враховуючи те, що лопаті зараз не рухаються, я мрію піднятися на самий верх. Прошу. Друзі, ексклюзив тільки у світі на виворіт. Вперше. Ось, Саня, розгорнись оцей вітрячок. І ми зараз будемо підніматися на самий верх, на висоту 125 метрів. І побачимо, як це виглядає зсередини і зверху. Приготуйтесь. Вітряк – не туристична розвага. І підніматися туди можна тільки в парі з фахівцем. Через те, що ліфт нагору розрахований лише на двох людей, ми з Сашою їхати будемо по черзі, після інструктажу. Ось Санечок Дмитрієв готується першим. Звичайно, правила безпеки, майже як в альпінізмі. Санечок, піднімався колись на таку висоту ось таким чином? Таким ні, перший раз в житті. Перший раз в житті, Саня. До зустрічі, давай, пока. Пока. Так, ну що? Тепер моя черга. Надягаємо систему, перш за все, страхувальну. Дуже міцна, дуже важка і дуже надійна. Готова? Готова. Виглядає просто як ракета, яка зараз полетить в космос. І ось так воно виглядає зсередини. Оце такий маленький ліфт. Прикольно. І бачите, яка труба величезна. Зовні виглядає досить вузькою, а тут вже ого. Сашу вже підняли наверх. Тому далі я буду фільмувати себе сам. Так, заходжу в ліфт. Це найменший ліфт в моєму житті. Я в такий ще не заходив. Ось він дуже вузький. Це ширококутний об'єктив. Він збільшує простір, візуально збільшує. Тут, насправді, я навіть от маю вдихнути, щоб залізти. Ось, я зараз витягну руку,
І ви побачите, ось, дуже мало місця. Ви що, хто зі мною? Сергій. Закрили. І поїхали. До побачення. Повільно, дуже повільно. Дуже-дуже-дуже повільно їде цей ліфт. Ліфт піднімає нас не на найвищу точку вітряка. Останню секцію треба подолати драбиною. Тут є драбинка. Користуючись цією драбинкою, можна піднятися наверх. Так, ну що, полізли. Ми в самому верху. Це дуже азартно і цікаво. Я навіть не уявляв, що зможу побачити таке. Передчуття неймовірні. Ось це верхня частина електростанції. Так виглядає. По ту сторону 35 тисяч вольт, так? Оцей чорний короб з кабелем – це, так би мовити, головний нерв вітряка. Весь струм, який збирає ця гігантська електростанція вітрова, він де тут, це короб, він захищений. Просто, друзі, 35 тисяч вольт. Оце ці дома 220. А тут 35 тисяч. Станьок, вперед. Я вже відчуваю свіже повітря. Кажуть, мрії збуваються. Вау! Ха-ха. І окрім того, що мрії збуваються, ух, верхівка вітряної електростанції. І ми на висоті 125 метрів. Вау, фантастичний вигляд. Вище і вище. Піднімаємось. Хочу ще вище. Ха. Ось такий зверху панорамний фантастичний краєвид. Хожу до краю, міцно тримаюсь, страховка є. Вау! Друзі, ось так зверху виглядає вітрова електростанція. Дуже круто! Дуже сильний вітер, надіну окуляри, бо текуть сльози. Завдяки саме таким електростанціям ми можемо сильно не залежати від атомної електроенергії, енергії, яку дають теплові електростанції чи гідроелектростанції. Повітря є завжди і завжди буде, і цим треба користуватись. Особливо зараз, під час війни, коли ворог регулярно обстрілює нашу енергетичну інфраструктуру, це наша енергетична безпека, це наш енергетичний фронт. Дуже і дуже важливий. Опинившись тут, я відчув неймовірну гордість за Україну. Адже будівництво Тілігульської ВЕС зараз, прямо під час війни, красномовний символ нашого опору і незламності. Для того, щоб забезпечити абсолютно всю Україну електроенергією виключно за рахунок вітру, нам потрібні 7,5 тисяч таких велетнів. І це обійдеться приблизно в 50 мільярдів євро. Що ж, звичайно, це дуже дорого, але ми точно рухаємося у правильному напрямку. І вже на 19 вітряків ближче до того, щоб зовсім забути, що таке блекаути.